Я люблю котів, я люблю тварин, я люблю птахів. Поліція! Я якось не привик говорити до дверей. Це наша поліція! Що ви тут там людям розказуєте? Вона бере ключа, вітає замка. Пішла мама з дачі, ти кричала. Нам надійшов виклик, що за адресою вулиця Володимирська, недалечко біля кафе «Золоте яблуко» відбулось ДТП з потерпілими. Приїзду на місце події було виявлено, що автомобіль BMW, а також водій Мерседеса, вийшло зіткнення автомобілів, внаслідок чого постраждала одна сторона, саме з Мерседеса. Наразі була викликана швидка медична допомога, направлена для обстеження. Також викликана наразі стійч-оперативна група. Зараз очікуємо, далі обставини з'ясовуються, хто винний в даній ситуації. Настав вечір, і для охорони громадського спокою Лучан заступає нова рота патрульної поліції. Ви дивитеся нічну варту на громадському Волині. Довів, наприклад, які автомобілі або які надзвичайні події сталися на протязі, ну, наприклад, доби. Можливо, якісь крадіжки, можливо, ще щось. Де посилити патрулювання, в яких частинах міста, в яких вулицях. Багато людей звертається на одній вулиці, на другій. Велика кількість там вживають або спритні набої чи ще щось. Значить, ти націлюю патрулі. Також опитую їх посадові обов'язки. Бо ж потрібно, щоб кожен поліцейський, який заступає на службу, знав свої посадові обов'язки, якими керується. Доводжу їм, наприклад, розстановку наряду. Наші патрульні як по місту їздять, так і на пусту Цумань, і так само і зараз і в Устилу, траси. Тобто доводжу розстановку сил, засоби, куди, наприклад, які транспортні засоби, які патрулі, куди мають рухатися. Це все доводимо, після цього вони заступають до несення служби. Ну, про це не заступити, вони всі заходять до лікаря, тобто проходять медичне обстеження, чи вони здорові, чи все можна, наприклад, приступити до служби, получають зброю, якщо на нічну зміну вдягають бронежилети, і після цього приймають транспортні засоби, і виїжджають на лінію. Згідно списку, у нас має бути 6 конусів, вони є, стрічка. Попереджувальна один на ток, ладно. Жилети. Світловідбиваючі 3 штуки. Щоразу, коли заступаємо на зміну, перевіряю наявність всього присутнього автомобілі і записую. Побили, може ви щось знаєте? Ні, я тільки що прийшов. Ні, чули? Ні, то вчора його побили. Ні, вчора. Поліція! Відкрити, будь ласка, двері. Там по дому. Нам повідомлення прийшло, що від лікаря, що побив студента ЛВПУ. Доброго вечора. Це вас побили? Так.
А? Да. Вчора зосталось, так? Да. То есть заходьте, приходьте. Я десь 7-6 днів вечора. Це ніби генерал-мент, якийсь, я не знаю, він тебе сказав. Я вже пані не казав, казав не казати, бо може не дати взяти. Ну, то мати експертизу. Це сталося вчора в 6 годин. Ви вже ходили сьогодні, писали заяву чи ні? Не, нічого не писала, тільки ми ходили знімати. Будете заяву писати? Ну, я не знаю, мені треба... Мене ж цей хресний теж, міліціонер. Скільки вам років є повністю? 16. 16 років. А є хтось вдома? Старшого немає, я тут сам живу. У мене тато не далеко живе. Як немає? А якось з ким проживає? Батько? Сам живу. Батько, ну, тут, може, кілометр. Ну, тут є номер телефону до батька. Не, ні, батька нічого. А він знає взагалі, що це сталося? Він знає, де ж ходив зі мною, він став ініціювати. А чого не хотів заяву писати зразу? Ну, бо ж треба побої зняти. Я тим більше я не знаю. А як сталося взагалі ситуація? Ну, бо, коротше, там ходили, дурачили, щоб дійсно був хлопець. Як це ходило, дурачили? Ну, це ми з наробником ходили, гуляли. І щось ми там ходили різні письмами, типу хлопці. І щось мені, ну, щось я не сказав, я не послав, я вдарив, коротше, то й обідався, десь там позвонив. Позвонили мені вахтер там з гуртожитка, це був біля гуртожитка там. Він позвонив мені якийсь знайомий, каже, типу, зараз ти буде капець, каже, втікай. Я якось не повірив, потім ми з нагробником йшли, він підійшов мене, вдарив, я впав, зараз почав бити ногами по голові копати. Ще з ним якась жінка була, то щось до мене почала. Петро Григорійович, доброго дня. Це лейтенант Ворогов, патрульна поліція, вас турбує. Нам пішов виклик, як вони підуть до невропатолога на 9-ту годину, він там скаже, що з мозку не був, якоїсь степені, і потім підуть писати заяву. Ми ж без батька нічого не можемо зробити, йому 16 років. Батько взагалі не зрозуміло, де може на роботі. Збираєш усіх свідків, які бачили, знали і чули про цю ситуацію. Максимально хто, що може допомогти. Патрульні поліцейські зупинили водія за підозрою у стані алкогольного сп'яніння. Він відмовився проходити тест на драгер, а також їхати в наркодиспансер. За попередньою інформацією, це суддя Луцького міського районного суду Андрій Сівчук. Якщо ви відмовляєтесь від проходження, автоматично підтверджуєте, що ви в стані алкогольного сп'яніння. Я вам пояснюю. Тобто тест ви не будете проходити ні на місці, ні у лікарні. У вас буде складено протокол, почитання бачити, є 130. Так що і постанова теж на це. Постанова також буде складена за переїзд на червоне світло. Вже тимчасово. На червоне приїзд? Так. За що тимчасово? За ДТП? Ні, тимчасово за 122 частина 2, ціна зупинки автомобіля. Я вас пам'ятаю. 130-му ми пропускали через вас. Ну. Так а чому ви? Не знаєте, що закон забороняє керувати транспортним засобом в алкогольному сп'янні? Андрій Євгенович? Ну, ви відмовляєтесь? Ви відмовились. Згідно закону України про національну поліцію, кодексу України про адміністративні правопорушення і правил дорожнього руху. Відмова – це те ж саме, що ви визнали свою вину, що ви знаходились в алкогольному сп'янні. Андрій Євгенович, у вас є підтверджуючі документи, що ви дійсно Сівчук Андрій Євгенович? З ФТВ? Є паспорт. Можна, будь ласка, ваш паспорт. У вас буде винесено, складено два протоколи за проїзд на червоне світло і за керування в стані алкогольного сп'яніння. Ви відмовляєтесь від проходження? Зрозуміло. Суддя Луцького міськрайонного суду Андрій Сівчук не вперше притягатиметься до адмінвідповідальності. Згідно сайту «Судова влада», на Сівчука уже було складено 3 адмінматеріали – 2 постанови та 1 протокол. З власних джерел нам вдалося дізнатися, що слуга Феміди тоді порушив правила дорожнього руху і зупинився заблизько біля пішохідного переходу, а також не мав страхового полісу на авто, за що на нього склали 2 постанови. Також під час затримання Сівчук намагався втекти і не зупинявся на вимогу патрульних, через що на нього був складений ще й протокол та вилучено посвідчення водія. З власних джерел ми дізналися, що авто, на якому Сівчук був пійманий патрульними, зареєстроване на громадянина України Сорокіна Віктора Федоровича. Наразі даних про цю особу невідомо. Я здамо
охоронникам накидається. За метр кидається, кусає. Добре, напхайте мене, я розумію. Я вас не напхаю. Можете, можете заяву написати. Вже пишемо. Вже! Знаєте, як звати? Знаю. Якої породи собаки? Знаю. Дворняга. Ніякої породи. Ну то, бачите, там є перелік. Добре. Нас вже просто терпіння. Собаки не мають бути на ворожі куліки. Вже були звернення. Багато, мільйон. Міську раду, посмотрите, знаєте, по відродженню 20 ніяк не реагує. Ласка трохи забрала, що я помогла. Ну тут собак. Сталося дві. Ще котів 15 штук бігає по дворі. Я його забрав. Собака не дуже. Собака живе на балконі, спати не дає. Другий в хаті. Без намордника, без нічого. Двоє дітей, які не можуть зайти, їсть просто бояться. Бо та собака... Це жінка, це ваша сусідка? Так, на першому поверсі живе. Mm-hmm. Є собака, яка живе в неї в будинку, mm-hmm. і є собака, яка живе біля квартири. Mm-hmm. І куча котів. 9 котів ще тримає. По подвалі і так далі. Наш під'їзд просто не можна зайти. Ми вже 4 рази викликали санвідемстанцію, яка тривала блок. І більше сказали, що якби, ну... Нічого не можуть діяти. Да. А капеласка ви згадували, що там? Капеласка, просто у нас було коли, перед цим коли тут 15 собак. Коли приїжджає капеласка, кричать, що ці наші і ці коти. І завдяки мене ми їх вивезли. Минулого року. Це була війна 2 роки, щоб вивезли собак. Тому що діти не могли навіть гуляти на вулиці. Тих собак сплавили. А в нас там якісь були алкоголіки в тій ласці. Перезвонять їй, вона їм пару гривень скажуть, що їдуть. Вона їх в сумку повиносить тих собачат. Ну, слава Богу, приїхали, їх тут усипляли, позабирали. Ось. А тепер з котами. В неї ж, от можете подивитися, зазняти її вікно на першому поверсі, там дерево, то трохи вже голова ОСББ поспилював ветки, вони ж на другий поверх лазили. В неї мішком завішене на балконне вікно, і ті кути собі залазять, сюди-туди. Ми вже стали миски викидати, в підвал не зайти, бо блохи, он сусід хай скаже, як це. А цей чоловік вже на першому поверсі, то внука писали блохи. Ну це ж неможливо, якщо люди живуть, це місце загального це користування. Двері з дверми. І вона котів, і головне, що всі бояться, вона всім, вона всіх клине. Скажіть, будь ласка, а ота жінка, вона дійсно там має котів, собак? Вона має спитаєш? Два кота і дві собаки. Одна маленька собака, одна велика. Велику завжди на прикладі. А чому ти нас в підвалі кормиш котів? А я не кормлю котів. Та ти що? Я їх ніколи тобі не кормила. Доказати цього? Я в 5 ранку вставаю. Неля! Доказуй. Докажу. Доказуй. Докажу, я бачу, як ти ходиш тарілками. Я ходила, я напишу, що я вже на тебе. Прибирала, прибирала, щоб, не дай Бог, люди не сердили. Завтра їх не буде. Та роби, що хочеш. Роби, що хочеш. Я тобі забороняю. Ішла з прийшла сюди. Не кидайся. А не треба. Я прийшла до поговорю. Ви знаєте, говорять, за мене мова. За мене мова, тому я сюди прийшла. Кричіть вже пізня година. Вибачте. На тут кущах насрали. Та мені все одно, хто де сере. Кути ваші насрали разом. Які наші кути? Які наші кути? До мене, якщо кіт, який прийде, я дам їсти. Тому що я людина, дам тварині, дам людині, дам собаці, дам всьому. Чого ти станеш та чудаєш, як я станеш? Що вас крутить вічно? Що? Яка вам різниця, де я живу і де мій під'їзд? Ти нафіг мені здалася, у тебе твій під'їзд. Та про чому ви тут не йдете? Ви ж зараз станете, людей позбираєте. Я вам жити не даю. Чим я жити вам не даю? Ти мені не потрібна. Так само, як ви мені. Що ви тут людям розказуєте? Бездітна яка? Яка вам різниця? Я отам живу собі. Живи. Іди з Богом. Ви хочете подивитися, як я живу? Та в мене пилинки в хаті нема, прошу, зайдіть в хату, я вас приглашаю. Це ж люди ненавидять все. Ви подивіться, у мене в підвалі, в мене ж вилизано. Слава Богу, що ти живеш, може розуму набрати. Ще може в вас не буде дітей, то ж не обов'язково мені тикати людям, що в мене нема дітей, я б не хотіла. Так, ти ж сама, що ради не можу дати, мені треба фінанси на дітей. А ви понаплоджуєте, понакрадаєте і робите дітей, робіть. Закрий морду, чуєш чи ні? А що, що ти сама казала? Зацепила щось гостре? Ти ж сама казала, не дав Бог дітей, то гляжу хоті. Ти ж сама розказала, так? Ну, то що? Є проблема? Іди в під'їзд, ну як що прийшла? Ну як що прийшла? Ви говорите за мене. Ви прийшли до вашого під'їзду, правильно? Ні, ви на мене пишете, що живе тут і бездітна, кормить котів. Я прийшла розібратись, чого за мене говорять люди. Десь сюди.
Пане офіцер, покажіть їй. Я прийшла, бо за мене розмовляють. Та я не прийшла. За вас розмовляють. За мене та теж. Не за вас. За мене та теж. Не за вас. Що живе вчиха? Подружка бездітна. А де Райка ще? Кормить дітей. Ще Райку приведе. От ще одну жінку. Да, ще одну. Бо ще одна кормить кутів. Хочеш прочитати протокол? Я хочу. Не хочу, вона мені не треба. Це ваш підвал, ведіть ну, куди хочеш. А чому ти там лазиш кожного ранку? Чому ти не бреши, не бреши, бо вам перехрещу, що не лазиш. Морду дам бреши. Не бреши, не бреши, не бреши, Богом клянусь. Бо зараз я тобі ще морду дам. Два місяці назад, п'ять ранку, я вставала, прибирала миски. Я люблю котів, я люблю тварин, я люблю птахів, я люблю дітей старих людей, я люблю. Ну, срати і стяти нас в під'їзді не буде. А ваша дитина в мене ходить під вікно, стить, поки я куща вже не вирішила, бо завжди оце воно мале ваше ходить, стить, говориш. Отам, за балконом, перехреститись. А хто причав? Пішла стара, я кричала. Ти кричала? А чому ти кричала? А чому ти кричала? Це було сім вечора. Йшли з дачі, побачили тарілки, вже в кущах кормити кутів. Ти кажеш, що багато бачиш? Стоп, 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 стоп. Ти кричала, мені понакладав по мої на вікна. Чого? Я при чому тут я? Кучик був вечір. Йшла мама з дачі, ти кричала, багато бачиш, стара. Пішла ти що? Ти кричала. Чого мені помазували двері? Ти кричала? Котячими і все підряд носите свого будинку до мого. І по цьому дереву вони вилазять до всіх сусідів, люди жалуються. Вона бере ключа, викидає замка, відкриває двері. І сюди лазять і бомжі, і всі те саме комунілі. Ми співаємо купляти отраву і постійно в хаті травимо, бо перебігає. Вони ходять прямо під двері, вона їх кормить. Шановна громадянка, до вас звертається командир 4-ї роти. Добре, дякую дуже. Ви можете відкрити дані вхідні двері? Я пояснила, вже серед ночі. Так. Чи вас послати, як треба зелені букви? Ще раз кажу, відкрити, будь ласка. А я ще раз пояснила, я на три веселих букви посилаю таких боронілих, дурманених людей. Ви сьогодні вживали спиртні напої? Я не вживаю взагалі спиртних напоїв. А чому ругаєте? Ну так я пояснила. Вас документ... Ви знаєте багато... Вас документи на даний приміщення є? Я пояснила все. Ви орендар? В кишені я нічого не ношу, тільки з тієї причини, що за 10 років на цій торговій точці мене дуже нагло обікрали. Добре. Зв'яжіться, будь ласка, з своїм директором, якщо він пред'явить документи на даний торговий об'єкт, якщо це їхня власність, якщо вони сплачують. Мені потрібно просто документи, так що. Я якось не привик говорити до дверей. Відкрийте, будь ласка, двері, будемо спілкуватися. Завтра вранці прийдете і будемо з вами говорити. А що, воно тут живе? Ну, так, пару років. Вже кілька років живе? Так. А тобто як воно тут ночує постійно? Ночує, в туалетинку ходить. Ага. А ви вже раніше звертались? Звертались неодноразово, дзвонили, приїжджали. Сказали, що в неї є довідка, що вона психічно хвора. Ну, психічно хвора, значить, потрібно лікуватися. Не можна ну, то... знаходитися. Не знаю. Не розумію. Робити. А в день вона торгує? Торгує. А чим торгує? А деревинка, дерево. Плінтуса, такі ось. Але ви не знаєте, чи вона власниця, чи вона просто продавець? Ні, вона власник, кажуть, але вона. Там вже її приходив син, її рідні забирати, не може забрати теж. 095-87-75? Да, це номер телефону вашого сина? Так. Да. Це принаймні зараз в даний момент. А скільки ви тут років вже живете? Десь 3 роки. 3 роки живете? А ви думали скільки? А яким чином ви, от, я не знаю, санітарної гігієни підтримуєте? Кожен ранок обливаюся холодною водою і роблю це вже 52 роки. Саме тут, біля всього ларьочка? Чому саме тут? Є ще для того? Озеро, є для того ванна, а зараз в даний момент тут. Ну а природні потреби як ви справляєте? Які потреби? Ну у вас є туалет, у вас обладнане місце для цього. Зранку з 9 до 5 в туалеті отам, на ринку, до 8 отам, на цьому, на автостанції, а якщо мені хочеться в туалет вночі, то тут. Після довгих умовлянь. Остання все ж таки відкрила даний контейнер, щоб поспілкуватися. І в цей момент приїхав її син.
під час спілкування з сином, син повідомив, що в неї є психічні розлади, у зв'язку з чим вона постійно мешкає то в підвалі, то в даному контейнері. Коли знімають її квартиру, вона там щось нашкодить власникам даного житла, де кому знімають. І він неодноразово намагався свою матір направити на лікування, однак це йому не вдавалося. У зв'язку з тим було викликано працівників швидкої медичної допомоги, і дану громадянку Батулло доставили в психлікарню, де її госпіталізовано. Тампон собі всунь в нос і успокоїшся. І йому теж всунь. Пошли. А цьому то по-любому. Пошли. Куди пошли? А куди ми йдемо? Йдемо. Ну скажіть мені, куди ми йдемо? Міський діл. Алло. В який міський діл? Да. В який міський діл ми йдемо? Питаємося. Скажіть, в який міський діл ми йдемо? Ну скажіть, в який міський діл йдемо? На Київ. Ну скажіть, в який міський діл ми йдемо? Ну так я вам кажу, скажіть. Я ж вас не пручаю. Ну я вас можу вручатися, ну що? Я не хочу вручатися. Я не хочу вручатися. Я просто збутав. А чого ви розумієте? Нас був виклик на 102, прийшов, що себе ведуть шумно, компанія в дворі будинку. Добре. Прийшли, зробили зауваження три рази. Що? Людина почала провокувати поліцейських, обзивати. До якої? Попросили заспокоїтися, не відреагували. Алло. Хто їде? Нічого, веземо. Да-да, оце отакі ви представляєте, отакі красиві, симпатичні, оце вони. Вау, це наша поліція! Сумасшедші, дурні і сумасшедші. Вони нічого не знають взагалі. Ви мене шарпаєте, мужчини. Я вам що? Раб чи що? Я вам раб? Я вам раб чи що? Я вам раб питаю чи що? Я вам раб? Нагніть, я сам собі захочу. Я собі сяду сам. Добре, мені не треба нагинати голову. Добре? Добре, я питаюся чи ні? Сідай. Руки убрав від мене. Руки убрав, питаю від мене. Сідай, кажи. Я собі сам присяду. Я сам присяду. Я ж не сідаю, що він ваше що? Я сказав, що я сам присяду, не треба до мене руки пихати. Насильно до мене нічого не треба пред'явлювати. Я сам присяду, я сказав. Я сказав, що я сам присяду. Сів. Раз. Нога. Два. Ногу сів. Зараз раз, два, блядь, удушаючи, і ти, блядь, мертвий. Все. Такою насиченою була цього разу нічна варта. А робота патрульних поліцейських доводить, що який би статус у вас не був, простого громадянина чи судді, ваше правопорушення буде зафіксоване. І нагадуємо вам, не порушуйте закон.